Щотижневе оновлення 28 прямо тут і прямо зараз. Сьогодні будуть новини, скасування акторів, скандали та цікаві трейлери, а також міні-огляд. Поїхали! Почну з новин про продовження серіалу «Чорне дзеркало» на 7-й сезон. Netflix на тижні заявив про зацікавленість у подальшій співпраці з творчою командою оригінального серіалу та франчайзу «Чорне дзеркало». І додав, що глядацький інтерес був високий, тож глядачі, ці самі глядачі, дуже чекають на нові пригоди у цих світах. Всю критику водночас від цих глядачів, напевно, вирішили просто не помічати. Ну, американський кабельний канал TBS прийняв рішення не продовжувати контракт з творцями та головними акторами серіалу «Чудотворці», а тому серіал буде завершений після 4-го сезону. Додатково цього тижня був закритий на 3-му сезоні серіал «Лабрея», який виходив на телеканалі NBC. Прем'єра останнього укороченого сезону 9 січня 2024. Рік. Тепер до новин кіно. Відома мексиканська співачка та актриса Меліса Барера покинула франчайз «Крик». Тепер ми не побачимо її у наступному фільмі, який планують випустити у цьому році. Головна зірка «Крик 5» та «Крик 6» була звільнена через ось цей пост. З газою зараз поводяться як з концентраційним табором. Загнавши всіх разом, не маючи куди подітися, немає електрики та води. Люди нічого не навчилися з нашої історії, і як і в нашій історії, люди досі мовчки спостерігають за тим, що все відбувається. Це геноцид, це етнічна чистка. На що відповів вже прес-секретар кінокомпанії Spyglass, якій і належать права на франчайз «Крик». Позиція Spyglass однозначно чітка. Ми не будемо терпіти жодного антисемізму чи розпалювання ненависті у будь-якій формі, включаючи несправді. Включаючи неправдиві посилання на геноцид, етнічні чистки, спотворення Голокосту або будь-що, що явно переходить межу мови ненависті. І ось халепа номер 2 для фанатів серії «Крик». Дженна Ортега теж не повернеться у продовження «Крик». Про це повідомили Deadline. За словами інсайдерів, рішення було прийнято ще до страйкування і до цього скандалу. І причина знімання у другому сезоні серіалу «Wednesday». За інформацією видавництва Variety, творці вже приписують сценарій та планують до повернення персонажки Нів Кембл або Патріка Демсі, якого ми бачили, хто забув, у третій частині франчайзу. Але водночас бувають і хороші новини про фільми, продовження яких ми, і особливо я, і не очікували колись побачити у цьому світі. Стало відомо, що ми можемо теоретично отримати продовження «Підземелі і дракони. Честь злодіїв», одного з найкращих фільмів цього року, на мою думку, огляд ось тут. Про це заявив виконавець головної ролі Кріс Пай. Я чув деякі чутки, але я поки що нічого не знаю. Просто відчуваю впевненість, що цей сиквел станеться. Нагадаю, що цього року фільм отримав дуже високі бали від рецензентів та преси, а також любов глядачів. Проте в той самий час провалився у прокаті, що буває досить часто з хорошими фільмами. З бюджетом у 150 мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті лише 208 мільйонів доларів. Але з літа ходять чутки, що фільм відмінно показав себе на стрімінг-сервісах, а тому продовження досить можливе. Тепер багато новин про нового Супермена. По-перше, Джеймс Ганн у соціальних мережах натякнув своїм фото, що у Супермена будуть труси поверх одягу. Ось такий важливий крок у новому всесвіті DC. Також на роль Лекса Лютера був взятий Ніколас Гоу. На роль друга Кларка Кента – Джиммі Олсена – Скайлер Гізондо. Ну а модель Вікторії Сікрет Сара Сампайо зіграє любовний інтерес Лекса Лютера у цьому фільмі. Старт фільмування – березень, дата виходу 2025 рік. Тепер хочу сказати про нові релізи тижня. 21 листопада у вівторок почався 5-й сезон серіалу «Фарго». Виходить він на FX та Hulu. У суботу 25 листопада вийшов новий сезон «Доктор Хто». В кінотеатрах же вийшов мультфільм «Бажання», про який я сьогодні ще поговорю окремо. І «Наполеон», огляд на який або вже вийшов на каналі, або вийде ось-ось чесно. Ну і у цифровий реліз вийшли
«Опенгеймер» та «Щенячий патруль» мегакіно. Ну, «Щенячий патруль» ви і так подивитесь, а на «Опенгеймера», якщо думаєте дивитися чи ні, огляд теж ось тут. Тепер коротесенькі новини. MacGy планує зняти третю частину серії фільмів «Нянька» для Netflix, але шукає необхідну актрису рівня Самари Уівінг та Дженни Ортеги, які грали у «Нянька 1» та «Нянька 2». Джеймі Фокс може бути скасований у Голлівуді та навіть мати кримінальну відповідальність. На тижні жінка подала на актора у суд за його сексуальні домагання та харасмент, які трапились купу років тому. Актор вже не визнає свою вину, а каже, що просто любить жінок і нічого не може з цим поробити. Новою сценаристкою для серіалу про Лару Крофт, Том Прайдер, стала сценаристка Марвели Меган Макдоналл. Саме вона подарувала нам прекрасні діалоги та прописаних героїв та лиходіїв у останньому фільмі від Марвел. Режисером та шоуранером проєкту, нагадаю, є Фібі Уоллер-Бріддж. Остання ж оця Брідж була головною акторкою у «Індіана Джонс 5». Висновки робіть самі. Я ж краще почекаю аніме-адаптацію від Нетфліксу. Сподіваюся, там буде трішечки краще. Ну, якщо ми вже про це заговорили, то майбутня адаптація відомого аніме та манги про Наруто отримала нарешті оновлення майже через 10 років після першого анонсу фільму. Як повідомляє Variety, Lionsgate найняла сценаристку Таша Хуа для написання скрипта нового фільму про Наруто. До цього ця дівчина написала скрипти до «Відьмак кровне походження», огляд ось тут, та зараз пише сценарій для «Червона Соня». І так, успіх серіалу One Piece тут зовсім ні до чого, просто збіг. Дати виходу цього фільму немає, але орієнтовно можна очікувати цей проєкт десь у 2026 або 2027 році. «Голодні ігри», балада про співочок, пташок і змій отримає цифровий реліз вже через місяць. Фільм з'явиться в інтернеті 19 грудня. Іман Велені, яка зіграла Міз Марвел, дуже і дуже чекає на початок знімання «Юних месників», яких анонсували у кінці Марвели. Куди вона хоче взяти висоту та соколини ока, яких ми вже бачили у Марвел. А за найгучніший провал, де вона грає одну з головних ролей, дівчина просто не переймається. Це всього лише гроші. Ау, фантики, які приходять і уходять. Впевнений, що Боб Айгер, CEO Дісней, вважає так само, що це лише фантики. За чутками, фільм «Капітан Америка. Прекрасний новий світ» дійсно був знятий та готовий, як це і казав Марвела, я не вірив. Але тестові покази пройшли так жахливо, що Дісней прийняв рішення про повне перефілмування та зміну сюжету. Тепер стало зрозуміло, чому цей фільм перенесли аж на рік. За інсайдерською інформацією, перезнімання пройдуть наступного року з січня по травень, і творці дуже і дуже сильно змінюють сюжет картини. Ну і тепер поява Кріса Еванса у фільмі через 3, 2, 1... Джон Хем під час промо-туру нового сезону «Фарго» заявив, що він не проти знятися у Марвел і очікує від них дзвінок. Але в той самий час розуміє, що у Марвел купа людей у шорт-лістах і, можливо, він їм просто не цікавий. Але зацікавленості у нього багато. Досить сумно, на мою думку, це міг би бути прекрасний актор для нового MCU. Наприклад, генерал Росс. Ну і тепер за купою інсайдерської інформації наступним серебряним серфером знаєте, хто стане? Анна Тейлор-Джой! Так, ось так. Поки що інформація не перевірена, але є купа і купа новин, що саме її обрали на цю роль. Детальніше про каст «Фантастичної четвірки» ми дізнаємось десь на початку наступного року. Ну і також про Марвел. Зараз ви бачите на своїх екранах концепт-арт, яким би могла виглядати фінальна сцена другого сезону «Локі» і яким би він міг виглядати теж. Досить цікавий стиль і дуже схоже на стилістику персонажа «Нескінченність», якого ми бачили у «Тор 4». Можливо, саме через це він був і змінений. Але виглядає цікаво, і в серіалі теж мені все дуже-дуже сподобалось. Огляд, до речі, ось тут, якщо ви його пропустили. Ну і також на цьому тижні я подивився новий проєкт Disney «Бажання». На повноцінний огляд цього мультику я не хочу підписуватися, тож коротесенько я хочу вам зараз розповісти свої думки. «Бажання» – це максимально дженерік мультфільм від Disney у 2024 році. Якби можна було зробити ще більш шаблонний мультфільм від Disney,
то я б, чесно кажучи, досить здивувався. Візуал мультфільму заграє з селшелінгом і хоче навіть трошечки бути схожим на останніх черепах або людину-павука цього року та й минулого. Але не вистачає таланту та візуального зору для таких орієнтирів, щоб цей проєкт виглядав чудово. Саме тому на виході вийшло щось просте візуальне, без жодного експериментального аспекту у своїй структурі та з малою кількістю деталізації у кадрі. Я не кажу, що це погано, для дітей нормально, але від Disney дійсно очікуєш трішечки кращого і трішечки інноваційнішого продукту. А цей же мультфільм виглядає як проєкт, який можна з легкістю знайти на Netflix, Disney Plus чи навіть у YouTube. Ну а наповнення теж мене не здивувало. Злодій пустий та нецікавий, а його мотивацію я взагалі не зрозумів. Це один з найгірших злодіїв у мультфільмів Дісней. Фан-сервіс на інші проекти Дісней тут є, як і обіцяли творці, але вони, ну, ці вставки та згадки, настільки сторонні, що аж боляче. Ну, а головна героїня? Нормально, не більше і не менше. А ось що круто, так це пісні, вони прям дуже круті і мені зайшли. Коротше, раджу дивитися цей мультфільм тільки з маленькими дітьми. Ось їм цей мультфільм сподобається, моєму малому дуже сподобався. Ви ж будете просто раді, що мультфільм крутесенький та не встигає набриднути для дорослого глядача. Але особисто я очікував трішечки більшого від Діснею на їх 100-ту річницю існування. Ну а оцінку суб'єктивності ви можете побачити прямо зараз на екрані. Тепер до трейлерів. Їх не дуже багато на цьому тижні. Наполеон вийшов з фінальним епічним трейлером. Прем'єра найкращого фільму Скотта з часів Гладіатора, на думку західної преси, відбулася у четвер. Ну і Warner Brothers показали новий трейлер найгучнішої прем'єри цього грудня – Аквамен 2. Прем'єра 22 грудня. Я ж казав небагато. Так. А ось що у мене багато – це любові і підтримки, хоч і стало трішечки менше за останній час. Дякую всім тим, хто донатить і підтримує проєкт. Їх ви можете зараз бачити на своєму екрані. Учасники проєкту «Гра в кальмара випробування», який вийшов теж на цьому тижні, погрожують судовим позовам Netflix і продюсерам цього проєкту після того, як вони заявили, що отримали травми під час знімання ігрового шоу. Стало відомо, що британська юридична фірма з питань тілесних пошкоджень представляє інтереси двох неназваних гравців, які стверджують, що зазнали гіпотермію та пошкодження нервів під час стрільби в людей краскою у грі «Red Light, Green Light», у якій гравці повинні були уникати уваги грізної роботизованої ляльки. Деніел Слейд, генеральний директор Express Selector, сказав: «Учасники змагань думали, що беруть участь у чомусь веселому. І ті, хто отримав поранення, не очікували, що вони постраждають. Тепер у них залишилися травми після того, як вони провели час у болісних стресових позах за низьких температур». І тут одразу стає питання, нащо було стріляти цією краскою? Бо на творців оригінальної гри в кальмара ніхто не подавав до суду. Ну, через те, що в них не було сил це зробити після цієї гри. А ось хто не подає до суду на мене, так це Рейчел Зеглер. І це чудово. А не хоче вона складати позов, бо я її дуже люблю. І вона, якісь Уітні Суїні, стає моєю новою улюбленою актрисою Голлівуду. Під час промокампанії «Голодні ігри», бла-бла-бла-бла-бла, вона вирішила сказати нові подробиці стосовно Білосніжки від Дісней, яку перенесли на рік, щоб не перезнімати, а щоб люди просто встигли відкласти купу грошей на походи в кіно знову і зібрати нарешті ті прокляті 3 мільярди доларів. Так ось пряма мова Рейчел. Я була щаслива, що сценаристи Білосніжки розглянули у головній героїні лідерську особу. Ми з режисером Марком Вебом називаємо це відкриттям її третього ока. У парі сцен Білосніжка говорить так, ніби вона мудріша за свої роки. І мені це дуже близько. Мені теж усе моє життя говорило, що я мудра не по рокам. І по-справжньому щаслива, що можу принести цю мудрість та лідерські якості у гаряче улюблену мною персонажку. Чекаю, не дочекаюся, коли глядачі зможуть подивитися цей фільм. Вау! Сором'язливість! Саме так іноді називають Зеглер по
за її спиною, до речі. Ось така прекрасна жінка. Дуже мудра жінка. А хто не мудрий для своїх років, так це Крістофер Нолан. Ну, або він просто про це всім не каже на прес-конференціях. Цього тижня він скасував усі чутки щодо своєї участі у новому Джеймсі Бонді. І дуже шкода, як на мене, пряма мова. Нічого правдивого в цих чутках немає, але я дуже радий, що страйк скінчився і ми можемо повернутися до роботи. Неймовірна честь зняти бодай один епізод Бондіани, але з персонажем на кшталт Бонда треба добровільно йти на деякі обмеження. Потрібно правильно ставитись до роботи в таких умовах. Вигадати момент у своїй творчості, коли можеш висловити все, що відчуваєш, і не порушувати встановлені рамки франшизи. Взятися за такий матеріал і все зіпсувати? Кому це буде потрібно? Ох, нікому це не буде потрібно, але чомусь мені здається, що саме Нолан буде новим режисером Бондіани. Дейзі Рідлі поділилася деякими думками щодо свого наступного фільму «Зоряні війни», де вона знову зіграє роль Рей. А саме, чи буде цей початок нової трилогії, або ж це буде окремий фільм без ідеї продовження. Нагадаю, що цей фільм буде пряме продовження основної саги і поки має назву «Епізод 10». Я знаю сюжет одного фільму. Це не означає, що це все, але це те, про що мені сказали. Можливо, через страйки оригінальні плани і були змінені, але поки що я знаю історію лише одного фільму. І я думаю, що люди будуть дуже схвильовані, та це їх дійсно вразить. Впевнений, що так, вразить ще як. А ось тут я хотів би попросити вас допомоги нашій армії. Зараз активно збираються два збори моїх знайомих. Тож, якщо ви, можливо, хотіли задонатити мені, краще кинути ці гроші цим людям або просто задонатити їм. Знаю, що кінець місяця, але навіть по 10 гривень буде величезною допомогою для військових, які очікують допомоги. Всі звіти я надам у ком'юніті та телеграм-каналі. Дякуємо величезно. Ну і ці щотижневі оновлення завершу касовими зборами, як завжди. Минулими вихідними у США відбулася зміна лідера у кінотеатральному прокаті США. Новий лідер «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій» спін-офф відомого франчайзу минулої декади став найгіршим стартом франчайзу і зібрав у перші вихідні лише 44 мільйони доларів. І це стало б катастрофою, але картина має бюджет лише у 100 мільйонів доларів. Тож це не критичний удар для Lionsgate, який і так відбив більшу суму бюджету на продажах міжнародних прав. Друге місце неочікувано взяли тролі знову разом. Мультфільм для самих маленьких витягнув з гаманців батьків цих самих маленьких 30,6 мільйона доларів. Ну а бюджет у картини вказаний як 95 мільйонів доларів. Тепер до Марвелів, які просто увійшли з двох ног в історію кінематографа. Минулого тижня вони стали найгіршим стартом за всю історію MCU. Але навіщо зупинятися? Марвели тепер мають найбільше падіння на другому тижні прокату за всю історію кінематографа, не тільки MCU. 77,9%. Це якщо що з усіх картин з бюджетом понад 100 мільйонів доларів. Ну і також серед новинок я хочу відзначити День подяки, новий слешер від Елая Рота, який взяв за перший уікенд 10,2 мільйона доларів. Наступний гол-переможний не виправдав свою назву і не став переможцем. Геніальний Тайка Вайтіді знову створив фільм, який обігнав свій час і зібрав на перших вихідних тільки 2,5 мільйона доларів. Бюджет у картини 14 мільйонів доларів. Ну і на цьому все. Дякую, що були разом зі мною. З вами був Вадим. Ви були на каналі «Твоє кіно» зі щотижневими оновленнями номер 28. Побачимось наступного тижня і щонайменше!